Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Телеграм-канали, наближені до Банкової, пишуть, що починається підготовка до виборів. За соціологію закритої Зеленський не в фаворах, а й Залужний активізувався. Залужний ВЛК пише телеграм-канал Печера Дракона. Останній тиждень зелені ударно ганяють зраду. Генерал Залужний йде, звільнився з СУ свого часу по ВЛК. А мав не звільнятися. Чому? Бо пересічний Петро хоче звільнитися по ВЛК і не може. А генерал ось взяли і звільнили. Де Праведливість, ну і зразу ж починається ниття і скиглення. Мовляв, от якби я намагався звільнитися, то ніколи. Так от про ніколи цілковита брехня. Я знаю не менше десятка людей, з якими я служив разом, і які звільнилися по ВЛК. Всі вони були аж ніяк не генералами, лейтенантами, сержантами та солдатами. Бо більше був момент, коли обговорювали варіант мене комісувати через серце, плюс зір, плюс спину. Щоправда, і вони не направили, і я не надто бажав, бо поки можу навчати фахівців, навчаю. І чи мусив звільнятися по ВЛК генерал заложний? Ну, по перше. Ніхто не повідомляє, що власне показали його ВЛК. Мудрили, які просторікуючи, мав право залужний звільнятися, навіть не уявляють, яку відповідальність ні з той. Хто командував ЗСУ у 22-му та 23-му роках, і хто виконував ворога від Києва, Чернігова та Сумщини, звільнив Харківщину, Лиманщину та Херсон. І от тільки не треба, казочок, мовляв, Харківщини заслуга сирського. Ми зараз гарно бачимо різницю між ЗСУ залужним і ЗСУ беззалужного. Як все це відбилося на здоров'ї генерала, здогадатися неважко. По друге, якби залужний, тоді не Звільнився, ким би він був. Відповідь він би залишився в розпорядженні Міністерства оборони до призначення, і тягнутися те призначення могло невідомо скільки. Залужний був головнокомандувачем ЗСУ. В структурі ЗСУ вище вже просто нема куди. Призначити його могли тільки з пониженням. Нескладно здогадатися, через який час і на яку посаду. Ми гарно пам'ятаємо, як залужного звільняли, як у його бік безперервно брехала без угла. Як разів десять пускали чутку, що залужного звільнять, і не звільняли. Я знаю свого часу. Ми дізнаємося про багато деталей, якими супроводжувані. Звільнення Іншими словами, залужний мав всі підстави вважати своє звільнення суто політичним. Уже анекдот ходить: куме, де це подівся пес патрон, щось його не видно. Послом, призначений, НАТО популярний став. Ні, я розумію, що завжди знайдуться чорнороті, які заявлять, а він мусив. До мене теж регулярно приповзають в коменти істоти, що заявляють, що навчати пілотів на БПЛА то фігня. Я мушу бути виключно на фронті і водити один апарат, бо не щитово. І взагалі ніяких апаратів я мушу виключно штурмувати посадки. І взагалі на фото з фронту я нато. Чистий, а значить, не рахується. Такі є тільки навіщо орієнтуватися на і треба непопулярність, мар'яни без і безуглоподібних завойовувати. Все одне не оцінять. Треба бути максимально ефективним. Звільнення і перехід на дипломатичну роботу виглядають цілковито логічними. Їй богу, я не відаю, чи має заложні політичні амбіції. Але якщо такі в нього з'являться, він на правильному шляху на посаді посла та ще й у Великій Британії він освоюється в дипломатичному середовищі, заводить потрібні зв'язки, здобуває досвід переговорів з дипломатами світового. Рівня він спілкується з експертами і розбирається в нюансах світової політики, особливо в тій її частині, яка стосується України. Наразі заложний найбільша загадка української політики: одних всіх бісить самим фактом свого існування, інші покладають на нього неабиякі надії. На питання, хто ви пане заложний, відповісти може лише сам Залужний, А він він посміхається у відповідь. Але безперечно, такого становища не було б, якби тоді заложний не звільнився з суповелка. Цей крок був абсолютно правильним і розумним. Це крок людини, яка звикла йти до цілі. Що буде далі, побачимо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.